Аеропорт Ужгород покращать під потреби малої авіації. Попри те, що в Україні триває війна, Закарпаття, яке представляє нашу державу, у проєкті з підвищення мобільності прикордонних регіонів Румунії, України, Угорщини та Словаччини не відмовилося від перспектив розвитку малої авіації. Про завершальну стадію цієї співпраці йшлося в обласній раді під час зустрічі керівництва ради з Михаєм Петрашко, директором міжнародного аеропорту Сату-Море, і за сумісництвом головним партнером проекту. У рамках проекту передбачено закупівлю технічного обладнання для обслуговування літаків малої авіації для комунального підприємства облради «Міжнародний аеропорт Ужгород». Процедурою займається комунальна установа облради Агентства регіонального розвитку «Закарпаття». За словами Михая Петрашко, на ці потреби у проєкті передбачено понад 200 тисяч євро. Він також додав, що мала авіація у аеропорті Сату-Море є перспективним напрямком і займає 15-20% від усіх польотів